Мілкстаут Уманьбір. Зовсім випадково натрапив на пляшечку з крафтової колекції від Умань пива. 4,2 алкоголю, 30-35 IBU, як вказано на сайті. Склад: вода. Солод ячмінний світлий, солод ячмінний карамельний, солод ячмінний палений, лактоза, пластиці вівсяні, хміль. Колір достатньо темний, пінна шапка була густа, а зараз нас покидає. В ароматі таки кава з молоком. На смак пиво м'яке, питке, гладке, помірна гірчинка, лактоза не випирає. Є легкий солодковатий післясмак. В цілому непогане пиво, за 38 гривень ви кращого стаута не знайдете, такий собі бюджетний крафт. Можливо, кращим його робить мій новий фірмовий келих Гіннес. З вас лайк, комент, підписка.